4, є нахуй зграя. 5, 6, 7. Справа йшли. За чорним сараєм зразу. Зразу за чорним сараєм. Справа. Сидять. Позалягав. Проривалися. Ми їх тут зустріли десь плюс-мінус на оцій точці. Давайте, мужики, давайте, давайте, працюємо. Перематуються, перематуються. Перематуються, є поранені. Скільки залягло? Мужики, треба ще зап, вони вже є, там пару штук ранених. Мужики, я пішов передавати арту туди на координати, на точку.